Я приїхала на склад з своїм товаришем Володією Абрамовичем і вигружати груз. І побачили, що в мене вскриті замки. Я зрозуміла, що склад мій оборонений. Це було в перших числах липня. Це була тактична амуніція, куплена для хлопців для розвідки на фронт. Були тактичні маски, тактичне взуття було для підрозділу снайперів і розвідки. Приїхала поліція, приїхали кінологи, подивилися. Слід собака не могла взяти, тому що крадії перевзулися. Вже більше 3 місяців чекає результатів слідства. Що кажуть слідчі? Слідчі взагалі мені нічого не кажуть, тому що мені навіть ніхто не телефонує і не інформує про хід слідства. Камери є на виїзді з кооперативу. Я не знаю, дивилися їх, не дивилися ці камери. Першу неділю я під'їжджала до слідчого, весь час дізнавалася, як проходить ход слідства. Казали, ми працюємо. В'ячеслав Печененко сказав, що це діло честі. 99,9% того, що ці речі не знайдуть, тому що вони вже давним-давно продані, реалізовані десь або на базарах, або в військових магазинах, десь за межами Житомира або Житомирської області. Проводиться досудове розслідування, але, на жаль, конкретних ще результатів ще немає, тому що цей злочин дуже важко буде розкрити. Чому? Тому що заява про скоєння цього злочину була здійснена вже десь біля тижня пройшло після його скоєння, навіть сліди вже собака не брала. Майно, яке було вкрадено з гаража, де зберігалось у волонтерки, ходовий, як кажуть, товар, що він швидко може серед військових, серед рибалок, мисливців розповсюджитись і встановити, де він зараз цей речовий доказ, дуже важко. А зачинки є у слідчих вже? Працюють слідчі над цим. Про перебіг цієї справи ми будемо інформувати у подальших випусках новин. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський, Ігор Грач. Новини ЮА Житомир.